Проведення чергового засідання круглого столу в рамках проєкту «Соціальне партнерство» є логічним продовженням системної роботи, яка проводиться в місті на виконання соціальних ініціатив президента України і сприяння ефективній зайнятості. Зацікавлені сторони зустрічі – представники міської влади, служби зайнятості, закладів вищої та професійно-технічної освіти, підприємства, а також профспілкових та громадських організацій. Сьогодні в місті у нас один, ми вважаємо, и 0,03% уровень безработицы, и это в среднем ниже, чем по области показатель, который составляет 1,7%. Это сухие цифры. С одной стороны, за этими цифрами стоит напряженный труд всех причастных лиц к этому вопросу. С другой стороны, за этими цифрами стоят люди, которые сегодня находятся, к сожалению, без работы, и которым мы с вами должны максимальне содействие в тому, щоб вони мали своє робоче місце. Сьогодні міська служба зайнятості інтегрується в систему підготовки кадрів під замовлення роботодавця як посередник на ринку праці, розробник прогнозування та задоволення потреб міста в кадрах робітничих та інтелектуальних професій. Ми зібралися сьогодні для того, щоб вже підвести певні підсумки нашої роботи в цьому році по виконанню цих ініціатив. Так, є про що поговорити з цього плану. Вже збільшено працевлаштування безробітних майже на 40%. Плідно проводиться співпраця з роботодавцями майже на 60%. В цьому році надано вакансій більше, ніж за попередній період минулого року. Але є ще багато питань, які потребують подальшого вирішення. За круглим столом особливу увагу приділили проблемам працевлаштування молоді. Освітяни стверджують, що нині швидше за інших ряди безробітних поповнюють саме випускники вишів. Серед озвучених причин – малий попит на міському ринку праці на деякі професії, відмова роботодавців працевлаштовувати молодих спеціалістів без стажу роботи, а також великий відсоток тих, хто на сьогодні прагне мати вищу освіту. Догму про те, що вища освіта – життєва необхідність і цінність, необхідно розвінчувати у молодіжному середовищі, зазначалось на зустрічі. Сьогодні, наприклад, є такий момент, що потрібно надавати випускнику вищого навчального закладу, вузу, робітничу кваліфікацію. Вона більш затребувана на ринку праці. Якщо випускник вузу сьогодні може знайти робоче місце десь 30% від випускників, то випускник професійно-технічного навчального закладу – це 70%. І виробництва сьогодні вимагають саме інженера, який би мав робітничу кваліфікацію. Сьогодні треба говорити про модернізацію змісту професійної освіти. І тут нам велика підмога – це науковці. Мова йде про роботу експериментальних лабораторій, в рамках яких можливо відпрацювати наукове підґрунтя того, що ми будемо робити надалі. До соціального діалогу у сфері зайнятості спонукали і представників бізнесових структур міста, які мають допомагати знаходити відповідність у попиті та пропозиції робочої сили на ринку праці. Залишаються актуальними проблеми легального працевлаштування з гарантованою оплатою. Учасники зустрічі сподіваються, що результати цього засідання стануть у нагоді в подальшій роботі із вирішення проблем ринку праці в місті.